Ні. А плануєте? Планую. А ну от взагалі як вам звично, незвично? Ми от ви скільки років святкували за одним календарем свята? Трошки незвично, але я розумію, ну, це моя країна, да, яку я люблю, в якій я живу і житиму, і діти мої тут живуть, і, ну, треба, значить треба. Тим більше, що трошки незвично в плані того, що, ну, важкий оцей перехід, важке сприйняття, але це можна пройти. То ви вже святкували Покрову? Так, да, першого числа я вже святкувала Покрову. А 14-го буду притримуватись, так, тобто важкої праці не буде. Ну, треба перейти якось, ну, м'якше, так сказати, якось легше. Зразу це важко зробити. Тим більше я вже не молода. І мені важко це зробити. На жаль, ні, але знаю, що він змінився. А плануєте перейти? Звісно. А як ви вважаєте, наскільки це потрібно? Потрібно це всім. Кому це потрібно? А вам це зручно змінити? Це те ж саме, що розумієте, коли святку хотіть празнувати. Святкувати Різдво 25 грудня, зрівняно з 7 січня, трішки якось. Але! То ви будете святкувати 25 і 7-го? Так, як я привик, звик, звичка залишилась ще з до того часу, але, знаєте, говорять, потрібно звички старі міняти. Тому прийдеться підпорядковуватися під новий календар. Ні. А плануєте? Ви маєте на увазі церковний? Так, церковний. Ні, я не християнка. Та не зовсім ще. А плануєте? Ну, звичайно. А от Покрова була, ви святкували першого чи 14-го? Ми її зовсім не святкували. Такий зараз час, що не дуже хочеться щось святкувати. А Різдво, наприклад? Ну, до Різдва треба ще дожити. А навіщо переходити на новий церковний календар, якщо він стосується лише богослужінь і лише у певних церквах? А саме стосується Православної Церкви України та Української Греко-Католицької Церкви. А ви особисто будете святкувати за старими? Я буду святкувати за обома. Тому що, як щирий українець, я розумію, що краще святкувати двічі. А от була Покрова, ви першого святкували ще 14-го? Так. Чудово. А чому мені? Заборони такої, між іншим, немає. Це я вам кажу, як релігієзнавець. Такої немає заборони. А Різдво, наприклад? Ви знаєте, дуже гарну формулу придумали протестанти, між іншим, українські. Двічі святкуємо народження Христа, вдвічі більше його славимо. Ще ні. А плануєте? Ну так, звісно. А як думаєте, це важливо зараз? Ну, ви ж звикли святкувати якийсь певний час за старим? Як? Ну, поки що незвично. Чесно кажучи, я ще не звикла до цих нових дат і взагалі їх не пам'ятаю. Тому, ну, поки що в такому процесі. Тобто будемо святкувати по новим датам, але за новим календарем, але поки що все одно звичка є звичка, тобто незвично. І Різдво плануєте святкувати за новим? Ну так, ну Різдво ми і того року вже за новим календарем святкували, тому в принципі Різдво, скажімо так, це не так незвично, як інші свята, а от з іншими вже трошки складніше, ну нічого, звикнемо. Прийшла. І Різдво будете святкувати за новим? Обов'язково. А вам от зручно, ви скільки років святкували за старим? Абсолютно зручно. Я дуже рада, що ми нарешті відірвалися від тої Росії агресора. Так. Тобто я тільки важливо. Дуже важливо. І дуже хочу, щоб заборонили Російську Церкву. Ні. А плануєте? Да, ну так. А Різдво плануєте святкувати вже за новим? Чи ви вже святкували за новим? В цьому році вже намагалися святкувати, але ще як-то незвично. Це не має ніякого відношення ні до віри, ні до церкви. Я таки думаю, що 14-го привикли ми до Покрови, так воно і є, і погода так. А Різдво будете як святкувати? Життя покаже. Ні. А будете переходити? Не буду. А чому? Там треба переходити, бо не дивитися, що люди буде. Головне, побіда нам треба зробити. Так, будемо по-новому і по-старому, так, тож. А Покрову ви святкували по-новому, чи будете тільки? Так, то там святкує, зараз не можна святкувати. Така війна у нас, а ми будемо святкувати.